керуючись статтями 370, 374 Кримінально-процесуального кодексу України, суд ухвалив Януковича Віктора Федоровича визнати винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 112, частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 437 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання. За частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України у виді 13 років позбавлення волі. За частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 437 Кримінального кодексу України у виді 12 років позбавлення волі. На підставі статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим визначити Януковичу Віктору Федоровичу остаточне покарання у виді 13 років позбавлення волі. Януковича Віктора Федоровича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні та виправдати за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 110 Кримінального кодексу України в зв'язку з недоведеністю, що діяння обвинуваченого є склад кримінального правопорушення. Строк відбування покарання Януковичу Віктору Федоровичу рахувати з часу його затримання. Стягнути з Януковича Віктора Федоровича на користь держави процесуальні витрати за проведення судових експертиз у сумі 98 561 гривні 20 копійок. Заходи забезпечення кримінального провадження, арешти на майно, накладки в межах даного кримінального провадження залишити без зміни. Скарги на бездіяльність слідчого 569-575-4 травня 2017 року, а також заперечення на ухвали слідчих суддів номери 577-580-4 травня 2017 року залишити без задоволення. Речові докази, копію листа постійного представника Російської Федерації Кривон Чуркіна від 3.3.2014 номер 896-N та копію заяви Януковича від 1.3.2014 залишити в матеріалах справи. Вироб набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не стосовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копія вироку негайно після його проголошення вручається прокурору та захисникам для вручення обвинувачення. Вирок може бути оскаржено до Київського апеляційного суду через Оболонський районний суд міста Києва протягом 30 днів з дня його проголошення. Судді підписи.